Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на Західнет у YouTube. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом! Почнемо її знову ж таки з Білорусі. Видання «Білоруський гаюн» повідомляє про те, що сьогодні на аеродромі в Мачулищах приземлився пасажирський літак Ту-154М, який доправив до Білорусі групу російських генералів. Прилетів він з аеродрому Чкаловський. Відомо, що є російські генерали і VIP-борт невідомий. Хто саме на ньому прилетів, невідомо, але також треба зазначити, що минулої години ми вам розповідали, як Лукашенко зібрав силовий блок своїх військовиків, і він там з ними говорив про міфічні загрози, які так само міфічно загрожують Білорусі. Йдеться про загрозу з боку України, з боку країн НАТО і з боку недружніх опозиціонерів, як він сказав, які намагаються силовим шляхом вчинити переворот на території Білорусі. Так от, прибув туди літак. Хто перебуває на борту літака, невідомо. Як пояснюють в білоруському гаюні, наразі йдеться про російських генералів, які про плани і про подальші якісь там обговорення теж нічого не відомо. Як тільки стане ясно, ми вам обов'язково про це повідомимо.